ось такого клена виходить після заливки. Отакі чудові, гарні стільниці. Авторські столи з епоксидної смоли, годинники та лампи виготовляє підприємство у Кропивницькому. У своїй роботі майстри використовують сухості та постраждалі внаслідок негоди, шкідників чи хвороб дерева. Обробка матеріалу – процес складний та має свої особливості. Ця деревина – це мирений дуб, це його натуральний колір. Він лежить було так більше тисячі років і це дуже цінний матеріал. Взагалі для цього дерева має бути пройти не більше 2 годин, тому що якщо правильно не обробити в цей час, цей період – 2 годин, то він просто розсипається. На підприємстві працює 6 фахівців, включаючи власника Дениса. Він показує роботу станку з зачистки деревини. На цьому даному верстаті ми калібруємо слеби, готуємо під заливку стільниць. Зараз продемонструємо, як це працює. Однак так було не завжди. На початку війни у виробництві виник простій. З початком війни у нас була пауза, ми більше місяця не працювали, але ми активно волонтерили і потім зрозуміли, що якщо не працювати, то волонтерити буде неможливо. Після паузи компанія вирішила заручитись підтримкою держави, щоб адаптуватись до нових умов. Зокрема, підприємство отримало грант «Є-робота» на свій розвиток. За грантові кошти плануємо закупити необхідне обладнання, яке пришвидшить наше виробництво. На даний момент це потрібні дуже пневмовальми, які пришвидшать склейку щитів і саме виробництво. Крім того, віднедавна до команди підприємства приєднались 2 нових працівника, що переїхали до Кропивницького з прифронтових громад. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.